Після затвердження бюджету на 2022 рік стало відомо, що з нового року в Україні зростуть зарплатні. І таке зростання виплат вже очікується для низки професій. Зарплати співробітників структури Міністерства внутрішніх справ зростуть із 1 лютого. В бюджеті України на 2022 рік було передбачено збільшення заробітної плати працівникам поліції з 1 лютого 2022 року. Так, в середньому заробітна плата поліцейських зросте майже на 10%. За даними Кабінету міністрів України, цього року передбачено підвищення заробітних плат і освітянам. Це підвищення буде залежати від категорії освітян, а також від їхньої діяльності. Так, в середньому сума надбавки буде підвищена від 10% до 30%, в залежності від навантаженості, а також функціональних обов'язків працівників освіти. Також швидше за все варто очікувати підвищення зарплатні і для державних службовців. Одним із мотивів є величезна кількість звернень від людей, тобто збільшення навантаження на чиновників. Як всім відомо, зараз в порівнянні з органами місцевого самоврядування працівники держслужби отримують досить низьку заробітну плату. Тому НАЦ вже звернулася з відповідним проєктом до Кабміну для того, щоб внести зміни в держбюджету, а також знайти додаткове фінансування на підвищення заробітних плат державних службовців. Воно також має, враховуючи ці реалії сьогодення, ми розуміємо, що ця сума також буде коливатися в районі 10% від суми того окладу, яка зараз отримує державні службовці. У грошовому еквіваленті, залежно від професії, підвищення коливатиметься від 500 до 1300 гривень відповідно.